Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогоднішня тема нашої розмови – децентралізація, а точніше, як формуються місцеві бюджети в умовах реформи. Гість нашої студії – заступник директора фінансів Миколаївської облдержадміністрації Олександр Олександрович Трейтлі. Доброго дня, шановні телеглядачі. І перше запитання – з чого ж почалась все-таки реформа міжбюджетних відносин? Процес реформи міжбюджетних відносин і адміністративно-територіального устрою, реформи влади йде в нас уже починаючи з 2014 року. Ця реформа є пріоритетною як в роботі президента України, так в роботі уряду, Верховної Ради. Прийняті ґрунтовні зміни до законодавства, зокрема до бюджетного, до податкового, розроблені ряд нових законодавчих актів, які сприяють впровадженню кращих міжнародних практик в бюджетній сфері нашої держави. Все це дає відповідні позитивні наслідки, які ми вже сьогодні бачимо за результатами практичної роботи органів влади. А що ж саме кардинально змінилося в міжбюджетних відносинах? От на що от треба звернути увагу? Проведена дуже значна робота в цьому питанні, і найбільш такі знакові зміни – це і підвищення бюджетної фінансової самостійності місцевих бюджетів, це і стимулювання до утворення такого нової форми місцевих органів влади, як об'єднані територіальні громади. Хочу зразу відзначити, що об'єднані територіальні громади мають дуже великий пріоритет і додаткові можливості у порівнянні з іншими органами місцевого самоврядування, такими як сільські, селищні ради, міста районного значення, тому що вони набувають прав практично як міста обласного значення, мають прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, можуть формувати свої заявки на отримання коштів з Державного фонду регіонального розвитку, субвенції на соціально-економічний розвиток, тобто значно розширюється їхні повноваження в цьому питанні. Також значно було розширено дохідну базу місцевих бюджетів, завдяки в чому тільки у 2015 році місцеві бюджети Миколаївщини отримали близько 500 мільйонів гривень, у 2016-му близько 600 мільйонів гривень, які спрямовані на розвиток громади. Також значних змін досягнуто у сфері вирівнювання місцевих бюджетів. Ми перейшли від системи тотального вирівнювання до системи горизонтального вирівнювання, коли кошти залишаються на місцях і не концентруються десь на інших рівнях бюджетів, а безпосередньо у бюджетів, які їх заробили, скажімо так. Також вже застосовано новий принцип при фінансуванні соціально-культурної сфери, це принцип субсидіарності. Тобто, коли і держава, і місцеві бюджети фінансують установу на якихось певних пропорціях, і це в свою чергу підвищує відповідальність міністерств, зокрема охорони здоров'я, освіти. У нас два нові види трансфертів – це медична і освітня субвенції, які вже безпосередньо і відповідальність держави, і відповідальність відповідних органів місцевого самоврядування. Ще вагомим плюсом реформи бюджетної децентралізації є те, що місцеві бюджети можуть затверджуватися і прийматися органами місцевого самоврядування незалежно від того, прийнятий державний бюджет чи ні. Раніше такого не було. Також надано право самостійно вибирати в частині бюджету розвитку і власних надходжень спосіб обслуговування. Чи це казначейська форма обслуговування буде місцевих бюджетів, чи вже банківська. Тобто держава робить ряд системних кроків на зустріч громадам, на зустріч, щоб покращити їхні фінансову самостійність і самодостатність. Тобто об'єднана територіальна громада повністю є розпорядником власних коштів? Так, більшість коштів залишається в розпорядженні об'єднаної територіальної громади, яка сама визначає пріоритети їхнього спрямування. Ми поговоримо про неї подальшому в нашій програмі, зупинимося більш детально. Чи покращилося в результаті проведення реформи прозорість, відкритість органів влади при використанні бюджетних коштів? Адже тут завжди виникали питання. Так, звичайно. Пріоритети у
публічності і прозорості використання бюджетних коштів. Це є одним із пріоритетів і роботи і президента України, і уряду, і обласної державної адміністрації. Зокрема, за ініціативи президента було і розроблений закон, який прийнятий Верховною Радою, про використання публічних коштів. Цей закон регламентує діяльність розпорядників бюджетних коштів в частині висвітлення повної інформації через спеціальний портал, який функціонує при Міністерстві фінансів, називається «ЄДата», який дає можливість будь-якому громадянину в будь-який момент часу, зайшовши на цей портал, отримати інформацію про будь-який платіж, який здійснює розпорядник коштів, які його цікавлять, наприклад, управління охорони здоров'я чи департамент освіти, ввівши просто назву цього структурного підрозділу, він може подивитися, куди, скільки коштів, на які цілі було направлено буквально в режимі онлайн. Це є дуже таким вагомим кроком вперед, і головне, щоб громадяни вміли і хотіли його використовувати для контролю влади. Хочу зазначити, що на минулому тижні в нас проводився спільно з представниками Міністерства фінансів і розробниками веб-порталу «ЄДата» семінар, за результатами якого нам повідомили, що Миколаївська область посіла друге місце в Україні по відкритості використанню публічних коштів. Це є дуже такий вагомий, знаковий результат, я вважаю, тому ми дуже раді з цього. Ще одним прикладом відкритості у використанні коштів, публічних коштів, є те, що за Міністерством економіки було розроблено і підтримано президентом прийняття закону про публічні закупівлі. Цей закон прийшов на заміну попередньому законодавству, яке було по тендерному законодавству, яке було не дуже досконале. І він врахував всі ті недоліки, які були. І це прийняття нового закону у 2015 році, воно дало сильний поштовх до того, щоб всі операції, які здійснюються за допомогою тендерних закупівель, механізму використання тендерних закупівель, стали більш прозорі. Для цього використовується веб-портал «Прозоро», де кожен громадянин може зайти в будь-який зручний момент, подивитися від моменту оголошення розпорядником коштів про укладання, про бажання укласти якийсь договір до його підписання, відслідковувати на кожному етапі законність проведення операцій таким розпорядником бюджетних коштів. Тому, маючи закон, будь-який громадянин може відслідковувати, чи законно, чи дотримується законодавство ця особа чи ні, уповноважена на використання коштів, бюджетних коштів. Тому робота йде позитивно в цьому напрямку. Про систему «Прозоро» дуже багато говорили. Чи вона себе виправдовує, от, на вашу думку, як фінансиста? На мою, абсолютно. Держава прописала чіткі механізми контролю, оскарження, що можна, що не можна. Все на виду, будь ласка. Ви ж бачите, скільки зараз і журналісти публікують інформацію. Звідки? Тому що вони мають доступ до неї. Так? Тобто система працює, система прозора. Раніше не було ніяких публікацій, тому що не було жодного доступу до інформації. Все було закрито. Зараз, будь ласка, заходите, дивитесь, провіряєте, публікуєте свої запити журналістські і так далі, і так далі. Це ж все тільки на благо громади. І перейдемо знову до співпраці держави з місцевими бюджетами. Чи підтримує в умовах реформи держава місцеві бюджети? От, наприклад, як це відбувається в нашій області? Держава надає підтримку місцевим бюджетам, впродовж, не дивлячись на те, які в нас були важкі роки, і в 2014 році, ви знаєте, всі ці події, що сталися, і в 2015-му. Держава на постійній основі надає підтримку місцевим бюджетам. Зокрема, на сьогодні ми маємо отримати з державного бюджету 59 мільйонів гривень коштів Державного фонду регіонального розвитку. Ми вже отримали більше 90 мільйонів гривень на реформування інфраструктури об'єднаних територіальних громад, тобто тут держава значну підтримку надає об'єднаним територіальним громадам. Крім того, в державному бюджеті передбачено близько 4 мільярдів гривень на
субвенції на соціально-економічний розвиток, який буде розподілятися урядом відповідно до вимог бюджетного законодавства протягом року. І ми теж будемо подавати свої заявки для того, щоб отримати певні кошти на розвиток інфраструктури області. Окремо хочу зазначити роботу обласної державної адміністрації, безпосередньо голови адміністрації Олексія Юрійовича Савченка по підтримці області в області інфраструктурних проєктів, які сприятимуть загальному розвитку нашої громади. В першу чергу, це в рішенні про обласний бюджет ми передбачили для місцевих бюджетів 15 мільйонів гривень субвенції на конкурсній основі, яка буде надаватися місцевим бюджетам на реалізацію певних мікропроєктів розвитку, які вони бачать в себе, що їм не вистачає грошей. Тому область готова прийти їм на допомогу, і про це неодноразово заявляв голова адміністрації. З іншого боку, хочу навести приклад, коли безпосередньо за ініціативи голови адміністрації було в грудні минулого року проведено виїзне засідання Комітету з питань бюджету Верховної Ради України, де він ініціював приєднання Миколаївщини до так званого митного експерименту, який би дозволив вирішити одне із самих болючих питань нашої області – це стан доріг. І наскільки вдала його ініціатива була, що уряд і держава прийняла рішення розповсюдити на всю державу цей митний експеримент. Тобто, можна сказати, це заслуга голови Зараз ми вже адміністрації. Та, результати та, маємо. маємо наглядний результат. Та. Ніхто не вірив, що буде цей митний експеримент реалізований в нашій області. Голова сказав, ми його реалізуємо, ми знайдемо можливості, ми знайдемо ресурси. Будь ласка, на сьогодні в нас є 107 мільйонів гривень, вже фактично отриманих з державного бюджету, які будуть спрямовані на ремонт доріг. Але це тільки за результатами 5 місяців. Наразі ми працюємо і надалі. Бюджетний комітет нам погодив ремонт доріг за рахунок цієї субвенції. Ми будемо надалі працювати, щоб збільшувати цей ресурс. Я думаю, що про нього ми ще розповімо в подальших наших програмах. Так. Ну, до речі, саме об'єднані територіальні громади, коли вони створювалися, у них були такі побоювання, що якщо вони будуть працювати тільки на свій місцевий бюджет, то субвенції не буде, дотації не буде, держава їх покине. Тобто тут виходить, що Всі ці їхні питання побоювання, зняті. да, Так. зняті. Зняті. Ну і наступне питання. Як проходить реформа децентралізації влади та адміністративно-територіального устрою в нашому області? І як ми розуміємо, безпосередньо пов'язані з бюджетною децентралізацією? Це хороше питання. Хочу сказати, що наша область є лідером в проведенні адміністративно-територіальної реформи. На сьогоднішній день в нашій області утворено 20 об'єднаних територіальних громад. За інтенсивністю утворення цих громад, за кількістю утворених громад, за результатами 2016 року наша область посіла друге місце по Україні, що теж дуже приємно, після Житомирської області по кількості новоутворених громад. Хочу зазначити, що ці громади утворюються відповідно до плану, перспективного плану організації цих територіальних громад. І на початковому етапі передбачалось створення 32 об'єднаних територіальних громад. І урядом було затверджено цей перспективний план формування цих об'єднаних територіальних громад. І ми почали роботу. У 2015 році була створена Куцурубська ОТГ, це перша ОТГ в нашій області. І показавши ефективно свої результати своєї діяльності, вже в 2016 році ми додатково утворили 19 об'єднаних територіальних громад. І в цьому році у нас ще проведені вибори в Дорошівській ОТГ, і ще дві об'єднані територіальні громади подали звернення до Центральної виборчої комісії на проведення виборів, які призначає Центральна виборча комісія. Хочу зазначити, що на сьогодні ми ведемо роботу, нами доопрацьований перспективний план формування об'єднаних територіальних громад. На сьогодні в нас передбачається утворення 49 об'єднаних територіальних громад, які повністю охоплять всю територію нашої області. Відповідний проєкт рішення уряду вже знаходиться безпосередньо в Кабінеті міністрів. Він найближчим часом буде затверджений новий перспективний план формування територіальних громад. І надіюсь, що ми і в цьому році ми проведемо вибори в цих об'єднаних територіальних громадах і будемо і надалі посідати лідируючі позиції в
в межах нашої держави. Ну, все добре, але ж немає без проблем. Чи є якісь перепони на рівні держави чи області, які все-таки гальмують проведення реформи децентралізації? І якщо вони є, то як вони вирішуються? Будь-які реформи, так. Будь-які реформи, вони не можна прорахувати все від початку до кінця. Звичайно, завжди на будь-якому етапі є якісь проблемні питання, які виникають. Але хочу зазначити, що і центральна влада, і місцева швидко реагують на всі ці виклики, готуються швидко зміни і до законодавства, і за підтримки і президента, і уряду, і народних депутатів. Все це робиться дуже швидко. Наприклад, тільки в цьому році вже два рази було внесено зміни до закону про добровільне об'єднання територіальних громад, які значно спростили ряд процесів, які потребували уточнення, які не можна було передбачити на початку прийняття цього закону. Це, наприклад, питання до об'єднання до територіальних громад. Коли вже до утвореної територіальної громади, побачивши результати діяльності, деякі сільські ради вирішили теж приєднатися. Це, наприклад, питання зміни меж територіальних громад, коли утворюється територіальна громада на межах двох районів, скажімо так. Це було дуже таке колосальне питання, яке теж знято цим законом. Знову вибори, як проводяться в цих дооб'єднаннях і так далі. Знімається дуже багато питань. Виконання бюджетів, теж коли в середині року приймається рішення про об'єднання, утворюється нова ОТГ, як виконувати їм бюджети. Все це змінами буквально в лютому і в березні було врегульовано. І все це функціонування всіх цих громад, ну, видно за результатами, скажімо так, наповнення їхньої дохідної частини за результатами 5 місяців. Тільки за 5 місяців наші новоутворені об'єднані територіальні громади наростили свою дохідну базу у порівнянні з минулим роком, 5 місяцями минулого року, більше як в 3 рази. Тобто, якщо в минулому році вони отримали 53 мільйони гривень, ті громади, які об'єднались сьогодні в 20, раніше вони могли отримати 53 мільйони гривень, на сьогодні вони отримали 165 мільйонів гривень, тобто плюс 112 мільйонів гривень чистих надходжень, які вони додатково фінансовий ресурс, який може бути спрямований на покращення життя жителів цих громад безпосередньо. От, звичайно, є деяке нерозуміння і на місці. Це небажання голів сільських, селищних, міських рад об'єднуватись, тому що вони втрачають свої якісь там маленькі повноваження, якісь можливості до розподілу фінансових ресурсів і так далі. Є небажання громадян, є багато міфів про те, що це буде незручно і так далі. Але це все потихи знімається і ведеться і облдержадміністрацією цілеспрямована робота в цьому напрямку. За підтримки облдержадміністрації було створено недавно Центр розвитку місцевого самоврядування та міжнародних партнерів, який буде надавати. Ми теж займаємо тут буквально в п'ятірку увійшли перших цих центрів, які створені по Україні для розвитку місцевого самоврядування і його підтримки і методологічної, і консультаційної. Тобто треба не боятися об'єднуватися, так, створювати. Так. І тоді все буде у нас добре. Олександре Олександровичу, ми проговорили чимало змін, а як вони підтверджуються на практиці? Розумію ваше питання. Наведу вам декілька таких коротких прикладів. Візьмемо спочатку основне – це надходження, ресурсна база місцевих бюджетів. Як вона змінилася з моменту проведення реформ? У 2015 році, порівнянні з 2014 роком, місцеві бюджети нашої області отримали додатково до своїх надходжень більше 800 мільйонів гривень. Тобто ми отримали більше 42% додаткових надходжень. Ми зберегли цю тенденцію в 2016 році. І не тільки її зберегли, ми її ще й наростили. Так, у 2016 році, порівняно з 2015 роком, місцеві бюджети вже змогли мобілізувати додатково до своїх надходжень 1,3 мільярда гривень. Або майже на 50% більше, як вони отримали у 2015 році. Тобто кожний рік іде колосальний ріст надходжень завдяки проведеним заходам з децентралізації бюджетної, податкової і адміністративно-територіальної.
У 2017 році в нас заплановано було органами місцевими бюджетами не такий значний ріст, десь в районі 10%, 10-11%. І це б дало близько 400 мільйонів гривень додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Але за експертною оцінкою фахівців департаменту фінансів, доходи в середньому зростуть більше як на 33%. Тобто нам вдасться зберегти цю позитивну динаміку, яка була закладена в минулих роках. Аналізуючи стан виконання за 5 місяців, ми бачимо, що наші розрахунки, вони абсолютно реалістичні, абсолютно живі. Так, наприклад, за 5 місяців ми вже додатково отримали 500 мільйонів гривень, або додатково 34% до надходжень за січень-травень 2016 року. Тобто те, що заклали місцеві бюджети в себе у планах, воно трохи некоректно. На цьому наголошує голова адміністрації, звертаючи увагу очільників місцевої влади до того, що вже маючи таку можливість, яку нам надало бюджетне законодавство, вносити зміни, переглядати свої бюджети, починаючи вже з 1 квітня, потрібно було проводити відповідну роботу, тому що темпи надходжень, які ми запланували, які ми бачимо, що вони є реальні до виконання, вони не такі, як їх запланували місцеві бюджети. Тому він і наголошував, давайте, не затримуйте процес, тому що літо пройде швидко, роботи не будуть проведені, кошти не будуть освоєні, на кінець року залишаться значні залишки. Це як один приклад, це наповнення ресурсної частини наших бюджетів. Інший приклад можна поглянути, аналізуючи видаткову частину. Протягом багатьох років основною складовою видатків у місцевих бюджетів були видатки на захищення. Це такі захищені видатки. Це оплата праці, нарахування на неї, оплата комунальних послуг, придбання медикаментів, продуктів харчування. Те, що є першочерговими витратами установ. Якщо, наприклад, у 2013 році питома вага видатків бюджету області нашої всієї на зарплату з нарахуваннями була близько 50%, то за результатами 2016 року ми маємо вже тільки 41%. Тобто питома вага видатків на зарплату у загальному обсязі видатків впала більше як на 9%. Це при тому, що оплата праці підвищується, тобто рівень оклади підвищується, все підвищується. Тобто у нас не зарплата впала, а її питома вага у видатках. Тобто і цей відсоток, який ми отримали з економлених, скажімо так, та вивільненого ресурсу, був спрямований в інвестиційну складову. Так, наприклад, порівняно з 2014 роком, видатки капітального характеру місцевих бюджетів області збільшилися з 3% до 11%. Тобто ми бачимо, що це все перейшло в інвестиційну складову. Тобто це знову ефект, отриманий від реформи. Ще один живий приклад. У 2016 році жоден бюджет, жоден нашої області, не скористався таким механізмом, як отримання позики на покриття тимчасових касових розривів місцевого бюджету для здійснення якихось першочергових видатків. Причому в минулих роках це була колосальна проблема. Тому зараз ми бачимо, цього не відбувається, тому що в місцевих бюджетах достатньо ресурсу, який вони використовують, і повністю забезпечені всі першочергові витрати. Тобто, можна сказати, реформа працює і працює досить далі. Реформа працює, так. Ну, сьогодні ми поговорили про формування бюджетів у рамках реформи децентралізації. Гостем нашої студії був заступник директора департаменту Миколаївської облдержадміністрації Олександр Олександрович Тартлі. На все вам добре.